Та що ж це таке, знову не хоче потрібратися. А мені треба, щоб по три. О, файно, так. Дуже рідко підсвічую, зазвичай тут дуже хороша пропечатка. О, то класно. Ні, в мене дуже хороша пропечатка, але я люблю, щоб було багато світла, коли я працюю. Очі втомлюються. А так нормально. Хотіла товстим стілусом збирати, ага. Може, дві чи три бубочки зібрала, да? За увесь стрім стілусом. Так. Це вже третій колір за сьогодні, і, мабуть, я це доб'ю і буду вже завершувати стрім. Підсвітка, правда, вже не знаю, де. Мені радять оцей планшет. Значить, підсвічуючий планшет, щоб на ньому було зручно складати. Причому радять, я вже кілька разів казала, що в мене ж не прозора основа. В мене там воно натягнуте на рамку із цим, із картонною основою. Всі кажуть, а ти не розумієш свого щастя. Ти оце візьми планшет. Ніби він деревину може просвітити, знаєш, як рентген. Я так добре. Іноді легше просто погодитися, ніж довго пояснювати, чому це не підійде взагалі. Але якщо в мене буде просто на тканині малюнок, то я б хотіла мати такий планшет. А оскільки я вже так нормально залипла в ці всі алмазки, то, мабуть, рано чи пізно буде і на тканині. А, точно буде. Мені ж подарували, минулому році подарували на днюшку цього лисичку алмазку. Я вже забула за неї. У мене на рамці ще алмазка. Там павич такий файний, надзвичайно файний. От. І лисичка, таке лисеня у цій, скажи мені, у гірлянді з ліхтариками. У мене просто поза минулого року цілий рік провисіли новорічні гірлянди. Мені так було файно. Це був такий антистрес від самотності, бо то був ковідний рік, і всі сиділи суто вдома. Я щовечора просто вмикала собі гірлянду. От, і мені було на душі легше. Вмикала музику, вмикала гірлянду і займалася своїми справами, значить. От, то вони мені таке лисеня в гірлянді подарували.